Миколаєві прокладуть новий каналізаційний колектор. В 39-й школі стартував тиждень іноземної мови. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. В Миколаєві прокладуть новий каналізаційний поліпропіленовий колектор на вулицях Чкалова та Малій Морській. Роботи вже розпочались між вулицями Інженерною та Громадянською. Загальна довжина нового колектора – понад 1 кілометр. Його вкладають поверх старої бетонної каналізації. Секції нових труб виглядають так. Ну, можете побачити, це поліпропіленова труба. От одна із найбільш якісних труб, які використовуються для каналізації безнапірної. Можете побачити, що це внутрішній слой, він відрізняється від зовнішнього несучого. Така труба без проблем може пропрацювати 50-60 років. Це вже підтверджені термін експлуатації. Вона не боїться так, як залізобетонна газової корозії. Ну, взагалі тут не може бути ніякої корозії. Підготовку до початку земляних робіт розпочали у січні поточного року. Копають з ділянки на розі Чкалова та Громадянської. По Чкалова його вкладуть до Малої Морської і цією вулицею до Великої Морської. Справа в тому, що в тарифі на воду обов'язково є складова, яка називається інвестиційна складова. Тобто ці гроші повинні витрачатися на оновлення мереж, на будівництво нових мереж, а також на розвиток тих мереж, які існують. Справа в тому, що в нас ця складова вона дуже маленька. І якщо ми будемо проводити такі мінімальні заміни колекторів чи мереж водопостачання, цього нам не вистачить, бо старіння і насправді та робота, яка повинна була проводитися 30 років, вплинула на наші мережі таким чином, що вони надаварійні. Зазвичай в цьому районі трапляються витоки каналізації. Під час дощів прилеглі вулиці підтоплюються. Новий колектор із більшою пропускною спроможністю має ці проблеми ліквідувати, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства. Ремонт відбувається коштами Європейського інвестиційного банку, це кредитні кошти. Його орієнтовна вартість 1 мільйон 600 тисяч євро. Згідно контракту до січня 2021 року, але той досвід, який ми набули по вулиці Макарова, коли ми в минулому році прокладували 2 кілометри колектору, дає нам право казати про те, що ми будемо намагатися закінчити у 2020 році прокладку цього колектора. Зараз ділянка вулиці Чкалова від Громадянської до Інженерної закрита для автомобільного руху. Роботи виконуватимуть поетапно. Про перекриття вулиць на підприємстві «Миколаївводоканал» обіцяють інформувати городян заздалегідь. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Виділення 6 мільйонів 300 тисяч гривень на лікування дітей, хворих на діабет першого типу, не узгодили. У Миколаївській обласній раді відбулось засідання комісії по виділенню коштів з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Олександр Мальник – голова громадської організації «Солодкі діти». Організація створена для допомоги хворим на цукровий діабет дітям. Чоловік говорить, у Миколаївській області 256 дітей хворі на діабет першого типу, які потребують щоденної допомоги. Була закупівля державна, це інсуліни, ну, це і зараз вона є, це обов'язкове для дітей, воно на 100% вони виконуються. І якась невеличка частина тест смужок. Ну, у 2018-му було десь 8 чи, ну, 8-10, у 19-му також 8-10 цих упаковок. На, ну, 8 упаковок – це 400 тест-смужок. 400 тест-смужок, якщо в день десь 8, ну, десь там півтора місяці, ось це цих 8 пачок. А все інше – це зі свого карману вже докупаєш. Це не стосується, що треба ще ланцети для проколювання, треба ще шприци докупувати. А дитина – це ще солодощі безцукрові, це цукрозамінник.
Депутати зібрались на комісії, щоб обговорити виділення грошей з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Максим Невінчений говорить, програму не отримував. Я зараз узнаю, що ви хочете перерозподілити ці гроші. Якоби під, якоби під благовідним предлогом на исключительно там інсулінозалежних людей. Я хочу сказати, що дійсно предлог благовідний, однак основная задача, которую мы ставили при организации этой комиссии, формировании положений и голосовали, это вот те исключительные случаи, когда необходимо вмешательство и конкретно вот человеку, у которого реально сложность, помогать адресно. Что вы пытаетесь сделать? Вы пытаетесь увести, пойти по тому, что это тоже дети. Давайте будем помогать по инсулину, а давайте будем помогать по давлению, еще по какому-то вопросу. Представниця департаменту соцзахисту Галина Стопченко говорить, отримала 253 звернення від батьків дітей, які хворі на цукровий діабет, і планувала віддати програму про виділення допомоги членам комісії сьогодні, під час засідання. Це також важкохворі діти. Дивіться, давайте. Це також важкохворі. На мене роблять тиск. Це не можна так робити. У мене постійно тиск піднімається. Мені постійно телефонують, приїжджають в мій кабінет. Це не можна робити. Члени комісії не дійшли згоди стосовно надання допомоги хворим дітям на цукровий діабет першого типу. Виділення грошей не узгодили. Наступного разу депутати зустрінуться 20 лютого об 11 годині. Олександр Грись, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. З таким гаслом, відкриваючи тиждень іноземної мови, в 39-й школі представили освітню платформу EDUGET. Спілкувалися не лише звичною для школярів англійською та німецькою, під час заходу ознайомилися також з арабською мовою. Арабська фільософія – одне з найпросвітніших мистецтв світу. Арабською мовою написано справа для ліва. Мислять 28 символів. Це сім'я Джендея, в якій 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. 16-річний Анас Джендея каже, в Миколаїв переїхали з Палестини, бо там війна і вже рік, як родина не чує вибухів. Вони вільно спілкуються англійською та рідною арабською. Найменші діти ходять у садочок, четверо старших – учні 39-ї школи. Поступово вчать ще дві мови – українську та російську. Тут моя старша сестра, оці дві, 11 клас. Тут моя старша сестра навчається в 11 класі, я в 10-му, молодші брати – в 8-му та 6-му. Зараз ми лише вчимо українську мову, але, наприклад, мені вона дуже складно дається. Перед уроками в школі відбувся інтерактив. Так розпочали новий тиждень, що буде присвячений іноземним мовам. В заході брали участь як діти, так і їхні батьки. Наша мета, наше гасло – спілкуватися, вільно спілкуватися іноземними мовами, тому що це одна є із основних компетентностей сучасного випускника і один із основних навиків володіння компетентностями в 21 столітті. В цьому переконана й учениця випускного класу Аліна Петросян. Дівчина вивчає англійську з дитячого садочку. Окрім школи, займається з репетитором. Каже, під час подорожі світом спілкується іноземною мовою. Особливо я також познайомилася з багатьма цікавими людьми завдяки англійській і планую пов'язати своє життя з англійською мовою в майбутньому, тобто поступити до університету та потім, можливо, переїхати в якусь країну, вже на англійській, чи просто подорожувати. Всього в школі навчається 736 учнів. Наші діти не просто навчаються за звичайними підручниками. З початкової школи вони навчаються за оксфордськими підручниками. Тобто вони дійсно широко, глобально вивчають іноземну мову. Так, як одна з 10 ключових компетентностей нової української школи на сьогодні нам про це каже. 2 роки тому в 39-й школі почали викладати німецьку. Зараз її вивчають в 5-му та 6-му класах. Англійську викладають всім, починаючи з першачків. Аби малечі було цікаво та весело, ранкові руханки відбуваються англійською. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.